підвищення. Треба було, хоча перед нашою освітою стоять завдання набагато, чи проблеми існують дуже набагато серйозніше, ніж день початку, коли починати 1 чи 2 вересня навчальний рік. Набагато серйозніші речі полягають в тому, що нашу освіту дуже часто критикують і, зокрема, освіту в головній школі, не вищої, а середньої, критикують за те, що вона, мовляв, деградувала, вона не модернізувалася, вона продовжує випускати учнів, які як в якісь старі часи, тобто вона не прилаштована до віяння часу, так мовити. Значить, ну, я от прочитав, виявляється, у нас є програма «Росток», яка є, яку вважають такими інноваційними технологіями. І я прочитав про цю програму, що мені особливо подобається, бо, на мій погляд, філософія попередньої школи, вона полягала в тому, щоб виховати людей якісь колективізм і так далі. А тут є, наприклад, такі підходи, як учень не зазубрює, а сам його спонукає до того, щоб він сам шукав інформацію і таке інше. На мій погляд, суб'єктивний, мені здається, що в новому суспільстві нам дуже бракує саме ініціативних людей, які вміли брати ініціативу, відповідальність і так далі. Так ось, я, представляючи наших гостей, зразу поставлю запитання. Запитання наступного характеру. Чи це мені здалося, що оцей момент, який я там виловив, це справді, що ця освіта намагається виховати людей ініціативних особистостей і так далі, і представляє наших гостей, чому? Отже, значить, ця програма була розроблена, як я не розумію, в Інституті інноваційних технологій. У нас є представник цього інституту Емілія Воронцова. Там дуже довгий відділ, я не хотів його записувати, запам'ятовувати, що пані Воронцова сама скаже, назве, бо я думаю, що вона пам'ятає краще, ніж я буду вчити півгодини назву цього відділу. Директор середньої школи 90 Володимир Клюй, де ця програма запроваджена, де існує. І я би сказав, мій давній знайомий, правда, він не пам'ятає гірше, в часи Народного руху, коли я працював в Прес-службі Народного руху, ми зустрічалися там, це було на початку 90-х, значить, і Олександр Чубатенко, це він представник такого центру «Завтра» виявлення здібності дітей. Я правильно тільки теж сам скажу. Окей, самі називайте. Значить, і отже, прошу вас спочатку, представляючи цю програму, прошу вас сказати, чи це мені здалося, чи це справді відповідає дійсності, що нова філософія освіти запроваджена саме у ТК, де дітей виховують ініціативних, діяльних і таких, які вміють брати на себе відповідальність. Отже, передаю слово, хто перший хоче, напевно, розробнику, так? Пані Воронцова. Так, по-перше, я хочу сказати, що програма «Росток», науково-педагогічний проєкт «Росток», зараз ми кажемо, народилась не в стінах Інституту інноваційних технологій, а народилась на Сумщині, і народилась вона більше, ніж 15 років. Її автор Пушкарьова Тамара Олексіївна, науковий керівник. І насправді, ви знаєте, мабуть, вона була така вдала ідея, тому що створювалась вона для своїх дітей, так сказати. І коли ми, знаєте, робимо щось для своїх дітей, то робимо це найкраще. І почалась вона з сумської школи однієї, зараз це сумська гімназія, класична гімназія. І запроваджена була завдяки директору школи, тоді яка підтримала Тамару Олексіївну, яка привела свою доньку до цієї школи і запропонувала цю ідею розвиваючого навчання. І після цього в 96-му році був перший наказ про запровадження на рівні Міністерства освіти і, так сказати, стартував цей проєкт. Те, що він вдалий, свідчить, що сьогодні проєкт практична програма використовують в той чи іншій мірі практично в кожному регіоні України. І в кожному регіоні є школи, є центри, є дошкільна освіта. Знаєте, мабуть, вдалим є ще те, що це відкрита система. Тобто авторами стають саме вчителі, приєднуються до проєкту, і саме так сталося зі мною. Я була не вчителем, а психологом. І на
на основі психологічної діагностики побачила, що це дійсно розвиваюча програма і приєдналась. Це було також 15 років тому і з того часу працювала завжди і як психолог, і як управлінець, і як методист. І ви знаєте, наприклад, ну я хочу сказати таку особливість. Наприклад, я розробила для уроків навколишній звіт, навколишній урок проблемне питання. Проблемне питання – це таке питання, яке не має єдиної відповіді. І коли вчитель ставить таке питання, то навколо нього організується така дискусія дітей. Вони самі створюють своє рішення, яке представляють один одному, обговорюють і таким чином навчаються, отримують багато компетенцій і спілкуватися, і знаходити інформацію, і аналізувати її, і відкидати зайву інформацію. Тобто стають дійсно такими людьми, які можуть вирішувати проблеми. І та, сьогодні я маю вже випускників, і знаєте, я так дуже щаслива, тому що одна з моїх випускниць назвала свою донечку, тільки що народжену, ну, не зовсім як мене, а Амілія, ну, у мене такий електронна адреса Амілія. Тому я почула своє ім'я і була дуже-дуже рада. І вони, знаєте, коли вже стали успішними, то це сама велика нагорода. Коли наші вчителі стають успішними і пишуть підручники, коли наші діти стають успішними в житті, то це сама велика нагорода, це так сказати, наша самореалізація. Тому до Інституту інноваційних технологій, коли вже була визнана програма спочатку, була запрошена Тамара Олексіївна, і вона почала працювати. І через кілька років, ну, виходячи з того, що, скажімо, ми з нею працювали завжди разом, я забезпечувала психологічне забезпечення, діагностику, і на основі діагностики методику навчання, то в якийсь момент у мене так теж склалися обставини, вона мене запросила, ну і зараз ми разом з нею вже працюємо в інституті, я є координатором, тому всі школи, у кого якісь питання є, звертаються до мене, ну і представляю Росток на всіх рівнів. Наступне хочу. Напевне, після того, як ти... Люд, директор 90-ї школи. Європейські питання вже позначали, напевне, світ завернував, що дійсно ця програма, за якою працює наша школа вже понад 10 років, близько 15, майже з першого моменту, коли Тамара Олексіївна прийшла до цього інституту інноваційних технологій, і ми дізналися про існування цієї науки, цієї програми, тобто програма комплексного розвитку дітей розпрацьовує, вона називається більш так звучно програма науково-педагогічний проєкт Росток, який охопив, мабуть, якщо не помиляється, понад близько 500 шкіл на території України. Використовують цю програму по-різному, хто в більший ступені, хто в меншому ступені, але хочу сказати, що використання цієї програми дійсно дозволяє нам комплексно підходити до розвитку дитини, вишукувати її обдарованість, здібності. І сьогодні модно говорити про різні наукові дослідження в галузі середньої освіти, взагалі освіти. Тому ми, працюючи над науково-педагогічною темою, яка в школі обрана, розвиток наукових здібностей дитини, ітеративної діяльності, підхід до цього питання. Тобто інтеграція, діяльність, підхід. Вже було сказано про те, що діти, використовуючи цю програму, на різних рівнях, і початкової школи, і середньої, базової школи, мають можливість дійсно проявляти свою творчість, свою індивідуальність. Можна досягти завдяки цій вмілому керівництву цим питанням, цим процесом фахового вчителя досить високих результатів. Ми прослідковуємо результати наших випускників. Видно, що порівнюючи з класами, які навчаються загальноосвітніми державними програмами, стандартними програмами, наші ростковці, ми їх часто їх називаємо, показують значно вищі результати. І по рейтингам, і виходять, звичайно, в школу більш високі рейтинги, які сьогодні модно складати по різним напрямкам, і з
сонячно залежне оцінювання, і успішності, і так далі, так далі. І олімпіади, так, творчі конкурси, завдання. Ми простежуємо регулярно кожного року, просвідковуємо наші досягнення, скажімо, цього питання, і робимо цікаві висновки, що діти, які працюють за цією програмою, в середньому відсотків на 30, а то й до 50 показують більш високі результати, як успішності загальної, так і по участі у предметних олімпіадах, конкурсах, творчих конкурсах. І я хотів би сказати, що, на жаль, поки що ця програма офіційно затверджена лише до рівня базової школи, вона ще не вийшла, на жаль, на рівень старшої школи, я сподіваюся, що це буде найближче майбутнє, але поштовхом для старшокласників ця програма дає просто нам можливість в профільному навчанні давати, переходити навчати їх за профілями, які передбачає ця програма по математичному спрямуванні, природничого спрямування. І сьогодні ми маємо в школі такі два напрямки профіля. Геологічний профіль і профіль математичний профіль, тобто два профілі навчання. Пізніше, напевно, якщо будуть питання, можна більш конкретизувати і по успішності, і по навчальним посібникам і матеріалам, які ми використовуємо, і по певними конкретними статистичними результатами, які маємо. Тобто всі питання, що ми можемо з'ясувати. Третій промовець – це представник центру «Завтра» Олександр Чуботенко, центр з виявлення природних здібностей та обдарованості дітей шкільного віку. Отже, будь ласка, прошу вас. Дякую, пане Юрію. Я трошки поправлю. Я делегований сьогодні на цю зустріч достатньо великою кількістю учасників всеукраїнського «Завтра», які мають одну спільну конкретну мету. І сьогодні хотілося б сказати про дуже просту річ. З одного боку, не все погано в нашому домі, коли я слухаю моїх колег, які тільки що говорили, коли я бачу, яка величезна кількість корисних справ і серйозних таких глобальних підходів здійснюється і реалізується сьогодні в Україні. І в той же час і все погано в нашому домі. Про цю частину, і про першу, і про другу я трошечки хочу сказати. Це те, що стосується безпосередньо теми. Ніхто, ніде, ніколи, ні на якому рівні не задумався над простими речами. Ні у нас в країні, ні в Європі, і навіть і у світі не задумався, скільки втрачає людина, скільки втрачає все суспільство від того, що людина ходить на роботу не за своїм покликанням. Що людина ходить на роботу заробляти на життя, а не самореалізовуватися. Із 100% випускників наших шкіл, 92% сьогодні не знають, ким вони хочуть бути. І вони йдуть вчитися туди, де є можливість, де батьки влаштовують і так далі, і так далі. Якби ця цифра була навпаки, якби 90% людей ходили на роботу самореалізовуватися і реалізовувати ті таланти, які в них були закладені природою, Божою, мамою, з батьком, який це колосальний ефект був би і для людини, і для всього суспільства. Тому сьогоднішнє латання дірок, яке призвело до нинішнього стану і в Україні, і в Європі, і в усьому світі, і та криза, і так далі, все цього підтвердження, проблема лише в одному, що панує ідеологія споживацтва, і панує культ золотого тільця, і цим вірусом заражені ми всі. І коли ми почали думати про те, а що ж робити, ми знайшли просту відповідь. Сьогоднішнє життя наше покоління не змінить. Це знак оклику і це крапка. Це аксіома. Тому що сьогодні немає відповіді, ніхто не дасть відповідь, що сьогодні не можна замінити президента, депутатів, суддів, прокурорів, міністрів, на кого їх замінити. Усе суспільство таке. І навіть той, хто більше за все кричить,
геть і ганьба корупції, постав його на той екран, да? І все одно буде продовжуватись те, що продовжується. Для зміни і системи, і подальшого життя, і будівництва нормальної держави необхідні люди із новими цінностями в голові, із новим Богом у серці, і з новим царем у голові. Бог у серці – це ідеологія, це нова система цінностей. Цар у голові – це конкретна мета. Хтось називає національною ідеєю, як завгодно. Але якщо у суспільства немає мети, до якої воно прагне, то це суспільство приречене. На сьогоднішній день, виходячи з того, що кожній людині Бог дав таланти, є величезна кількість організацій, які вишукують ці таланти, у нас позиція принципово інша. Ми вважаємо, що у кожної дитини є закладений природою талант, і найголовніше сьогодні – виявити цей талант, виявити природні здібності і завдатки у дитини і створити умови, за яких навчити батьків, щоб вони, в першу чергу батьків, щоб вони розвивали ці таланти у дитині. І перетворення України в інтелектуальний центр науково-технологічної та соціокультурної творчості буде не за горами. На 91-й рік Україна мала найвищий сукупний інтелект нації, це за даними ООН, це статистичний показник, тут немає ніякої лірики, ніякої політики. Кількість лабораторій, вчених, науковців і так далі, людей з вищою освітою. Мойсей ходив по пустелі 40 років для того, щоб витравити рабство. У нас 20 років вже одне покоління пройшло. Якщо наступне покоління буде втрачено, все буде бананова республіка. Тому за оцих 20 років, на цих 20 років і запланована програма, і проєкт, і ідеологія, і стратегія Всеукраїнського руху «Завтра», який я маю честь сьогодні представляти як один із учасників цього руху, який очолює благодійний фонд «Всеукраїнський фонд «Завтра». Почали ми з того, що рік тому створили центр із виявлення природних здібностей у дітей шкільного віку, де є два психологи і адміністратор, і батьки приводять своїх дітей. Психологи тестують на основі найсучасніших, найостанніших програм комп'ютерних і загальновідомих тестових програм, тестують цих дітей. Я думаю, я дуже просив би Олександра Юрійовича Бурова, заступника директора Інституту обдарованої дитини Академії ПДНУ, з якими ми співробітничаємо, у нас підписана угода. Зараз я закінчу, просив би хоча б там 5 хвилин, щоб Олександр Юрійович розповів, тому що таких професіоналів в Україні, на жаль, ну, не дуже багато. Про ці програми і так далі. Ми плануємо створення таких центрів у кожному обласному центрі до кінця року. І до кінця наступного, до половини 15-го року, створення таких центрів у кожному місті України. Це приблизно 600 центрів. Перший центр у місті Києві відкривається у понеділок у Палаці культури «Росток», гармата 26-32, 16-30. Будь ласка, я всіх запрошую на це відкриття. І ну, дуже багато хочеться сказати і про рух, що це не просто організація, а це співнаправлений рух величезної кількості організацій і окремих особистостей, які діють співнаправлено із метою руху, я її назвав. Але, я думаю, все-таки треба мати совість з мого боку, і я буду зараз, потім можна буде продовжити і по специфіці. Дуже просив би Олександра Юрійовича два слова. Я ще з вашого, будь ласка, підключаю. Олександр Юрійович так само, як і всі інші, може брати участь в цьому, не значить, ми запрошуємо до цього. Але я ще хотів би сказати, що у нас тут присутні навіть жертви навчання Ростоку. Тут от є
є така школярочка, яку звуть Дирина. Якщо вона захоче, вона це розкаже, як з нею там знущалися. А крім того, у нас ще є батьки дітей, які навчаються за цією програмою. От маму, наприклад, звуть пана Вонючук. Я думаю, теж вони, якщо вони захочуть, то вони висловлять. Я запрошую, будь ласка, якщо хтось хоче, прошу, ну, власне, було предоплановано, то вона про мене, будь ласка. Добрий день, шановні колеги. Так. Я думаю, що вистачить. В принципі, читаю перед великою аудиторією, тому голос може бути досить підвищений. По-перше, я хотів би подякувати пану Юрію за можливість висловити свої погляди і додати до того, що сказали мої колеги. Я б, чесно кажучи, в принципі, я так виділив би три проблеми, які виникають з поставленого модератором питання. Перше питання. Взагалі, що відбувається з системою освіти, наскільки вона потребує реформації? По-друге, все ж таки, який підхід більш ефективний? Проєктно-орієнтований, про який говорили якраз і мої попередники, або предметно-орієнтований, який є загально визнаним і традиційним до сьогодні, до тепер. І третій підхід, третя проблема – це відповідність реалізації людини у суспільстві, її потребам і здібностям. От послідовно. Перше, реформування, точніше, системи освіти – це не проблема України. Весь світ зараз вимушений реформувати систему освіти. Причому це почалося вже з кінця 90-х років, навіть така консервативна і, на мій погляд, раніше дуже ефективна система освіти, як в Британії, вже в 2004 році була визнана у самій Великобританії нездатною задовольнити потреби суспільства сьогодні. І було прийнято навіть на державному рівні декілька законодавчих рішень, які і почали реформувати цей процес. А друга проблема, все ж таки, ще краще, предметно-орієнтована освіта чи проєктно-орієнтована. Справа в тому, що, на жаль, на сьогодні мені дуже дивно, чомусь не визнається особливо... Можна я перебіжу? Просто, щоб ми розуміли чітко, бо вони тут на дилетанти все переважно збиралися. Що таке проєктно-орієнтована і предметно-орієнтована? В двох словах, пояснити. Предмети – це те орієнтована освіта, це те, що ми маємо сьогодні. Є предмети, по кожному предмету повинні дитині дати школа, потім вуз, певний обсяг знань. Проєктно орієнтовано, коли ставиться проблема, якраз про яку ви казали, а далі сам учень повинен знайти інформацію, проаналізувати її і використати для рішення проблеми. Як правило, це міждисциплінарний підхід. От стосовно цього я хотів би сказати, що зараз дійсно проблемно орієнтований, проєктно орієнтований підхід є все більш поширеним, тому що він вимагає від людини іншого підходу. Не просто знати сукупність фактів, а вміти побачити роль цього питання, точніше цієї проблеми, задача, яка поставлена перед дитиною, у житті. Використовуючи всі знання і фізики, і хімії, і філософії, і природничих наук тощо. Чому це, мені здається, ну це не те, що мені здається, а дійсно сьогодні найбільш головне. І це визнано в 2005 році на міжнародному рівні, живемо вже в інформаційну, тобто цифрову епоху. Це зовсім інша система, це зовсім інше середовище. Чомусь люди, більшість, навіть педагогів, не звертають увагу на те, що не тільки педагоги, і політики. До цього часу, тобто до переходу з 20 до 21 століття, всю свою історію людство виробляло матеріальні об'єкти. І тільки матеріальні об'єкти. Більше того, навіть історія, археологія працює за критерієм визнання знаходження наслідків, точніше, об'єктів матеріальної культури. Матеріальне. Сьогодні людство виробляє знання. І це є основним продуктом. Ось чому, в принципі, саме проєктно орієнтований підхід є більш ефективним. Тому що для того, щоб створити нові знання, потрібні дані, факти і знання, вибачте, за каламбур, з різних дисциплін.
І третій підхід, про який пан Олександр сказав, найбільш такий гострий, це відповідність людини, дитини. Дякую. Відповідність дитини, точніше людини, коли вона вже затвердилась, реалізувалась у суспільстві, її потребам і вимогам. Справа в тому, що, на жаль, ми з вами знаємо, що якщо людину, дитину заздалегідь орієнтувати з маленьких років, то вона може навчитися спеціалізованої школи, профільне навчання і так далі. Потім головне завдання сьогодні школи – підготувати дитину для вступу в університет. А далі це вже не питання школи. Виявилося в наших дослідженнях за останні роки дуже дивний такий факт, який мене, чесно кажучи, навіть збентежив. Одна із провідних шкіл Києва, коли ми досліджували динаміку структури інтелекту з року в рік, виявилося, що в цій школі найкраще в 11 класі розвивається, розвинута у дітей пам'ять. Вона набагато переважає інших дітей. В цій школі найбільший відсоток дітей, які поступили в вуз. У всіх інших школах, навіть в рідних ліцеях, гімназіях, на першому місці найбільше розвивається саме в цей період, 16-17 років, така компонента інтелекту, як здатність до прийняття рішення, пошук закономірності і вміння синтезувати інформацію. Поки що це попередні результати, але вони дуже багато про що говорять. І просто хотів би додати на закінчення ще один факт на підтвердження тих слів, які сказав пан Олександр, що от ніхто не задається питанням чомусь, і коли я задаю питанням, скажімо так, і ректорам вузів, і фахівцям з педагогіки, академікам, скажіть, будь ласка, от виявили дітей, відібрали для того, щоб поступили на той чи інший факультет, на той чи іншу спеціальність у ВНЗ. Який відсоток дітей, от чи є у вас дані, який відсоток студентів, які закінчили навчання, може сказати, що вони так поступили саме туди, і вони будуть займатися саме тим, заради чого вони вчилися. Точних цифр немає. Ніхто не проводив таке дослідження. Чому, я не знаю, чесно кажучи. Але зі мною буквально усі дзвонять, що не більше 40% студентів будуть дійсно працювати і задоволені тим, чому їх навчили. А якщо ми побачимо, подивимося ще через 10-15 років, скільки, який взагалі відсоток людей залишився у цій професії і займається саме тим, чому їх навчали. Я думаю, що цей відсоток буде значно нижчий. Є цифри дуже чіткі і відомі, але для критичних професій, операторських професій, в авіації, в транспортних системах, в енергетиці. Так от, найбільший відсоток всіх аварій і випадків припадає 40% на 7% людей, які були визнані, але все ж таки залишилося в професії. Тобто 7% роблять 40% всіх помилкових дій. І 50% людей, які не доходять, скажімо так, до середнього віку, навіть до 40-45 років, не залишаються в професії, вимушені кинути професію саме через невідповідність психофізіологічних і психологічних якостей в умовах професії. Дякую. Власне, хто хоче приєднатися, поставити запитання. Я хотів, до речі, запитати, шановні колеги, ви розповіли філософію відримати, але зараз відповідаю, що ви розказали, що механізми втілення цих ідей, значить, щоб нам було більш наочно, це було б дуже добре. Отже, будь ласка, хто хотів би висловитись? Або знаєте, будь ласка. Мене звати Андрій Пушкарєв. Я починаючий підприємець, молодий. Нічого треба з мікрофоном? Нічого, нічого. Отлично, хорошо. Ви зараз проговорили о призванні, то хорошо, коли чоловік йде на роботу по призванню і учиться по призванню. У мене тут дуже простий вопрос. Я хочу задати директору, ребята. Как они нашли своє призвання, нашли ли они вообще его? То есть то, что они сейчас делают по призванию, например, директор школы занимается, действительно любят, или так получилось в жизни? Ну, я можу відповісти, да? Да, да. Я працюю в освіті вже понад 25 років. Як вийшло? Я служив в армії,
Після закінчення служби в армії передо мною дійсно, ще раніше, після навчання в школі, точніше, я намагався вступити до вищого навчального закладу, але так сталося, по конкурсу не прийшов, був змушений служити в армії. Два роки служби все ж таки мали певні результати, я щось там осмислив, тим більше, можливо, там заняття на службі цьому сприяли, але закінчивши службу, зі мною став вибір, куди йти далі, що робити далі, де навчатися. Я повернувся додому, це була якраз весна, початок вступної кампанії. Стало питання, чи технічне навчання, чи якесь гуманітарне навчання. Ну, технічне я вже провалив ще два роки тому, зрозуміло. Що, ну, і якось на очі потрапило питання педагогів. Я спробував вступити туди, в мене все вийшло, навчання пішло легко, ніяких проблем не було, закінчив червоним дипломом вищий навчальний заклад. Працював в школі, починаючи з 4-го курсу, і вже тоді зрозумів, що дійсно це, мабуть, моє. І я так вважаю, що я пішов туди по покликанню, мене нічого не, скажімо так, не штовхало, не спрямовувало в інший якийсь напрямок. Тобто це якась свідомо обрана стезя, шлях. Канал на якісь змінення живої діяльності? Ні, ну звичайно, не тільки директор школи, я працював, починаючи з вчителя, з заступника директора і пройшов всі ці ще ближче. Ну, у меня, пожалуй, было более интересно, так как у меня образование психолога, то я себя в качестве психолога попробовала, ну, я, наверное, все-таки такой неплохой психолог, потому что меня много приглашали, и я практически никогда не отказывалась ни от каких предложений. Поэтому я работала и в медицине, и в общественных организациях, и на данный момент я являюсь президентом организации, которая работает с родителями детей с особыми потребами, в принципе, могут, то есть дети, недоношенные, имеют недостатки развития, инвалидность и так далее. Занималась психотерапией профессиональной, тоже у меня это очень неплохо получалось, и даже журналистикой. И если вы тоже, например, наберете в интернете, то мои статьи обязательно найдете, и я как-то перечитываю их, и каждый раз смотрю, что ничего.